Всі ще раз вітаю. Я така розгублена. Слухайте, так вилетів, капець. Так, я зараз на вулиці Гедеміна, насправді. І я побачила, що я біля табличок. Я так погляділа по датах і підійшла сюди, тому що, ну, зрозуміла. По датах, що тут відбувалися не вельми такі добрі події. То гамон. Ну, звичайно, меморіал. Ось таким чином люди покинули пам'ять об їх. Я так розумію, увесь будинок він ось таким чином. Ну, зараз почитаем, что это. В этом здании в 20 веке во время оккупации действовали репрессивные органы гестапо и КГБ. Здесь планировался геноцид населения, граждане литовского государства содержались в заключении, подвигались допросам, пыткам и уничтожению. Но, на жаль, у нас это так само кранулось. Зараз піднімаються історичні події, які дотичаться Хатині, що там насправді відбулося, і зараз побачимо. Ага. Я туди внутрь не пойду. Це буде відбуватися, я так розумію. Угу. Ну, я так розумію, що це латвійський меморіал. Литовський, господи, латвійський, пробачте. Так, ось так. Я ще гулькаюсь, а пауербанк я завсюди забула достати з кишені. Тому, ну, я ще не звикла, що мені технічно є чим поїсти. Энергии трохи додать. Так, перезапустила стрим, потому что мне сонненько в очі, і я не бачила, що мне просто вимкнувся телефон. Пробачте, коли ласка, тому що я так вельми осторожно я хожу по их дорогах, тому що, по-перше, я вже нарвалася один раз на червоний світ, і по-друге, ну, треба звикнути до світлофорів інших. Так, ну что, где? Бачила меморіал. Ну, і в Україні, і у Білорусі, ну, у всіх країнах гэтага сарасараўскага лайна, мне здаецца, у кожному містечку є такі меморіали, які нагадваються подіях, які відбувалися. Ввогуле, гэта вельми страшенні часи, тому Білорусі тут мало чим ділиться. Так, ну что, просто гулькаемся сегодня, але я б, мабуть, что-нибудь розповіла, але я не хочу додумувати, тому що я не вельми добре веду Вільнюс. Я ввогуле його не веду, тому я такий чоловік, який просто ходить, бродить. І, до речі, я бачу, ось є будинки, глядите, вони старі, але вони як у консервації. Їх і не фуфлять, але і вони не виглядають такими дрянними. Вельми цікаво, тут є одна частина, я так розумію, вона вижила, а інша частина, друга, вона не вижила.
Андрій, вітаю. Мамулечка, вітаю. А ось дві частини, а бачите, мені здається, це вже, ну не здається, воно було побудовано пізніше. Ми бачимо стяги Литви, ЄС. Ось, я тільки що була біля меморіалу. І я тебе бусечку даю. Обдимашки, буськи, все як я люблю. Так. Знайомий магазин, але я не у ім покупала сімку, напевно, або у ім. Слухайте, я вже не ведаю, де я йду. Я, мабуть, вже... Меня шукати, мабуть, будуть, я не ведаю. Насправді, я не ведаю, де я йду. Я десь просто йду, я зараз спробую знайти свій отель. Тому що я одійшла від його. Ну так, мені здається, далеко. Але нічого страшного. У мене є телефон, у мене є 8 гігов. І тому я впевнена, що я знайдусь як-небудь. Ось такий пригожий город. І кажу, я бачу будинки, вони вельми цікаво зроблені. Стоять, що старі будинки, вони консервації. Ну, не зовсім консервація, вони просто зосталися у тим вигляді, яким їх не чіпляють особливо. А ось нові будинки, просто вони у архітектуру вписуються, і ось вони зараз. Ввогуле я гляжу, нету гэтага кіча столичного, як у Менску. Гэтыя монстры стаять страшныя. Страшэнныя просто. Менск вельмі, мне здаецца, асабліва стары горад, што яны зрабілі, это капец. Вось, а тут яна не кранутая ўся. І ты у такім асяроддзі з аднаго боку у тебе сучасний будинок ось стоїть, а з другого боку ось такий пригажун. Як у Львові. Мені вельми у Львові подобається, як яны зробили. Там архітектуру яны зберегли на 100%. Так, я не йду. Я сьогодні вже сходила на червоний світ. Тому я вельми осторожно зараз хожу по дорогах, тому що я вже перебігла один раз. Не поглядела. Я гэта випадково відбулася і не спеціально, справді. Бачите, сучасне і таке вже крануте часом, але воно не убите. Тобто воно таке, вельми літнє. Просто. Адвокату контора. Тут я розумію. Адвокатська контора. І кажу, не ведаю, я ще по-російськи тут ні з ким не розмовляла, тому що на ангельську використовую. Я одну краму зайшла, спитала, у другу краму зайшла, спитала. І сімку я собі, коли брала, то я так само ангельською мовою поясняла, що мені треба у телефон сім-карту. Мабуть, і ведають. Ні, ведають, звичайно, але, розумієте, тут, мені кажеться, здається, що з таких міркувань, що не вельми вони добре ставляться до російців. Ну, мені, мабуть, здається, не веду. Так, я не шукаю свій отель, а я не веду, де він знаходиться. Ну, коротше кажучи, що зараз я буду шукати отель свій, тому що я не дотаскалась, а де таскалась, я не веду. Тільки що я була на вулиці Єдеміна, бачила там меморіал, таблички такі з іменами, і там дати, страшенні дати. І був переклад на російську, що це меморіал, що це був свого часу розстрільний будинок такий. Історія є на складанні ж такого вугля. Так, де я зараз? Ні, я йду все правильно, я бачу, де я йду, все добре. Я вже обратно прийшлася. Ось.
Так що Вільнюс. Зараз ідемо у отель, тому що мені треба вже буде йти адукацію отримувати. І я буду трохи зайнята, але увечері я вельми сподіваюся, що мені допоможе моєго сябра-сябровка. Цікава табличка. А, і сьогодні вельми холодно, насправді. Мені здається, мабуть, навіть і мінус, тому що мені руки просто обвалюються. А це я, напевно, тут пройшла. Так, я на цьому світлофорі пройшла спочатку червоний, тому що я побачила далеко зелений, а він подвоєний, і я, коротше кажучи, мені тут не збила машину. Ось така я молодець. Не гляділа нічого нікуди. Так, напевно, мені треба перейти зараз. Ось. Так що трошки сьогодні зранку такий маленький стримчик, не хочу поки обмірковувати події, тому що, по-перше, я ще не гляділа новини, а 5 ранку встала і поїхала одразу. І поки я ще в інтернеті толком не була, і не ведаю насправді, що відбувається у світі, тому трохи з вами погуляла і пойду зараз трохи вчитися, потім я залізу у новини, погляжу, що за день відбулося, і ми, звісно, увечері обміркуємо, тому що, интернет у меня есть, все добре. За 3 євро я купила собі 8 гігабайт інтернету, тому мені здається, цього буде достатньо, щоб я показала, що тут відбувається. Так само цікаво транспорт. Насправді він різний. Є. Ми сьогодні бачили абсолютно такий європейський, цивільний, кльовий автобус, а поруч з ним такі старі тролейбуси, ще, мені здається, ось нечто таке, але вельми таке. Вже бачила життя, що називається. Слухайте, я ще й аборіген. Пробачте. Ось. Нечто мені і що? Хлопці тіснуться. Напевно, не працює слухати, бо він працює сам собі на умі. Він так само бігає на червоний, значить я не одна така була. Роман Чорний, вітаю. Ольга Анатоліївна, вітаю. Віра Замок, вітаю. Іди зелений світ. О, Дона. Так, і я ось тут неправильно переходила дорогу, потому что мне вельми соромно. Я сьогодні розповідала, як діток маленьких бачили сьогодні з дітками гуляють. Це капець. Я кажу, Марися об этом таки не справиться, потому что такая забота об их, я просто отчуваюся кожним доторкання до дітей. Я говорю, я ще вчить, просто треба бачити, як за такими дітками чужі люди з такими цыплятками возяться, так цікаво було. Драйте. Артур. Вітаю, український Крим. Так, я забыла пару меню был, але далеко, и я не бачила, что у меня трансляция прервалась, потому что свет был вельми в очі, такий моцний. Я в огуле не бачила, что у меня на картинке. И я повернулась у тень и побачила, что у меня трансляции нема. Тому пробачте, коли ласка, не специально вас вимкнула, потому что просто сонненько. Сьогодні ярко, але вельми холодно. Вельми. Я змерзла, мабуть, тому що я коли води ще. І плюс у мене під мишкою мікрофон, пауербанк, телефон. Нема стабілізатора, тому що я така економна жінка, у руках все поношу. Ось, коротше кажучи, якось так. Застроюватися я бачу Вільнюс. Там далеко я бачу такі сучасні будинки. А я ходила більше по старому місту, мені здається.
потом погляжу, где я была, трохи зорієнтуватися, тому що я хочу сьогодні увечері так добре гуляти. Пробачте, коли ласка, коли мікрофон б'є вітер, тому що тут насправді так сьогодні вітер і сонце. Добре, що дощу нема. Я був всю готу картину доповню, але ну, на дворі це ж така штука. Дренного на дворі не буває, але дренна обранешся тому. Коли ніхто не взяв перчатки, це його проблема, насправді. Я б хотіла відати, що там таке знаходиться. Це здання. Цікаво. Ось. Тут спокійно, насправді. Ніхто тебе не штовхає. Бабок у магазині нема у крамі. Подійшла, спокійно спитала, чи розмовляє він російською, білоруською, українською. Він такий, no. Я така, understand. Окей. English так English. Economy так economy. От. І, коротше кажучи, лучшим ангельською мову, тому що... ось прохожа. Зараз я, мабуть, на ту сторону перейду, прохожий вельми будинок. І він побач з сучасними стоїть. Я завжди ось гэту архітектуру вельми поважаю, тому що зберегли те, що було догетуль. І, ну, бачить, що воно не зафуфлене. Это клево, тому що там, ну, все таке першобитне. А побач сучасний будинок стоїть. Нормально описується, все добре. І коли фантазію ще умкнуть. Ну, ось я бачу, як ніякі такі малінячки замочок. Цікаво, коли він був побудований і хто у їм жив до гетель. Але я тут кажу, я не вельми Вільню знаю, тому коли у мене ввечері буде помощник, який ведає гэта, буде кльово насправді, тому що... Ну, раз... Не до мене звертаються, і між собою розмовляють. Напевно, я тут буду чекати. Ну і що? Чекаємо. Ну чекаємо, звичайно, чекаємо, звісно. Я вже побігала на червоний світ, дякую. На мене як на хвору погляділи, насправді. Ні, ну я їх розумію, так і є. Бо нельзя носиться. І світлофор є червоний, жовтий і зелений. Тобто червоний стой, жовтий готуйся і зелений пішов. Ось такий. Але готуйся нечто мало. Доли секунды буквально. Ну, нормально. Я веду, куди я йду. Я насправді вже амаль прийшла, тому зараз покажу, проходжу будинок. Ось такий. На гори, ось як ми любимо. Там, напевно, на башні стояли неколи. Мабуть, лучники ніякі. Не веду. Ну, треба фантазувати, насправді. Я вельми люблю такі речі, тому що вони такі загадки, насправді. Так, це моє приватне. І сучасні будинки побудуть. Вони один одному не мішають. Там повинно бути... Ні, мабуть, хто ведає, він мені зараз скаже, Аліна, ну ти ж зовсім... Аліна, я Вільнюс не ведаю, насправді. Я ніколи не задавалася цим питанням. І тому... Я просто люблю ходити, бродити, глядіти. А потім я лізу у мапу, гляжу, де я була, і вже туди починаю глядіти. А куди я ходила, а що я бачила, і я повертаюся, звичайно, в це місце, щоб уже так детально проглядіти, тому що, ну, коли я пойду туди, сюди, я так не люблю, мені ніколи нема такого шляху, щоб я йшла. Я, звичайно, пойду вліво, пойду вправо.
Так, ну что, я поспею. Давайте спробую. Себе поспела зробити. Чудово. Я зараз ще повернуся у отель. Вроде отель кльовий, але от не чекала, що він такий буде крутанський. Але нас заселили, а отель вельми такий комфортний, сучасний. Ну, вельми такий приємний. Ми по двоє в кімнаті. Я, мабуть, пізніше. Ну, але робити з облюстром заради отеля, мені здається, не треба. Ну, хто ведає, що це таке, напишіть мені, будь ласка. Артур, я так само слідкую за світлофором, тому що меня один раз уже чуть не сбили, тому я такая зараз это перше, на що я увагу звертаю, тому що ну така попалась на червоний, так. Привітання, Ягор, я у Вільнюсі. Я зараз хожу по Вільнюсу. А 24-го я поеду у Киев, и я буду уже отель стримить. Уже симки пополнила, уже заробила себе балансы плюс-плюс. Уже буду з Києва. Ну, Київ я ліпі трохи ведаю, конечно, за Вільнюс. Але, а коли буду, так я кожен куточок проговорю, звичайно. Тому що, мені здається, там кожен камінчик ведаю, де знаходиться і де він буде готель. Але Тернопіль так само, я гляжу, він такий відновляється. Молодий, зовсім містечко. Молодий. А мы 10 коля вокзалу знаходимся. Три припинку буквально, і я на вокзалі. Тому я не складано мені буде отсюда виїхати, насправді. Я планую сьогодні у город поїхати, тому що мені вельми цікаво. Але ми до 7 години будемо адукуватися, тому я не ведаю, поглядим, як там у мене отримається. Але ну, обов'язково вийду у город. Мабуть, тут так само біля отелю покуль похожу, пригляжуся, по крамах похожу, погляжу, що там відбувається. Ну, сьогодні я не одна хожу по червоно, бачите? Чого я носі пішли? О, зеленый. Не, я так не хожу. Мне треба как зеленый-зеленый. Что? В Білорусі насправді я не ходять на червоний світ. Тільки бабульки на комароки бігають. А так, звичайно, всі здорові люди ходять на зелений. Зараз покажу, де нас заселили, і вже буду вимикатися, тому що, ну, я просто вийшла, прогулялась, поглядела. Зараз зайдемо ще у отель. Так. Поглядим, як ми там заселилися, і я вже пойду, трохи собі проведу порядок, тому що я така трохи от стомилася за сьогодні. Але зовсім мало. Ось ми прийшли, тут ми в ближайші 3 дні будемо відпочивати, адукуватися і все інше. А, і в половині другої у мене обід. Треба так само поспіти. Так що увечері пойдемо погуляємо по городі. У мене буде чоловік, який мені допоможе в цьому. І буде, мені здається, цікаво. Покуль стрими такі. Трохи посижу з вами. Трохи посижу з вами, тому що холодно. Мені ось все потекло. Пробачте. Ось таким чином. Зараз я мікрофон. Трохи погуляли по городі, коротше кажучи. Ну, пригоже. Холодно, насправді, але це не повод. Тому що я брала з собою вопратку теплу, і я видела, що буде не вельми добре надвор'я, і тому я приготувалася до цього. Я тепло опранулася, але я забула перчатки просто.
Але яны ў мяне ёсць, і таму вечар будзе ўжо лепей за сёння. Ось, у мяне спіць дзяўчына, таму што яна вельмі мала паспала. Я таксама мала паспала, але мне трэба было пахадзіць, а яна папрасіла трохі паспаць, таму я не хачу яе зараз чапляць, няхай чалавек адпачывае. Ось, ну я трошкі буду адпачываць. Усім добрага дня і да сустрэчы. Дзякую шчыра, што былі са мной. І заўсёды абдымашкі, пацалункі, усе як мы любім. Па-па.